бути захисником вітчизни – це дуже серйозна та відповідальна справа. Це будні військовослужбовців, сповнені тренуванням та навчаннями. Однак відпочивати також треба вміти. Гарним відпочинком для курсантів Академії ВМС імені Нахімова та військовослужбовців Севастопольської берегової бази стала конкурсно-ігрова програма «Ігри патріотів», присвячена Дню захисника вітчизни. Далі у нашому сюжеті. У заході взяли участь дві команди з числа курсантів Академії військово-морських сил та команда військовослужбовців Севастопольської берегової бази військово-морських сил Збройних сил України. Молоді люди показали свою майстерність, винахідливість і навіть фізичні якості. Хлопці, які не кожного дня виходять на сцену, для яких мікрофон це далі, ніж автомат, да, чи там якийсь прибор на кораблі, але вони все ж таки знайшли в собі сміливість і вийшли боротися, вийшли. Ну, я думаю, це викликає шану. Під час конкурсу був встановлений новий рекорд у вправі згинання рук в упорі лежачи. Цього разу представник команди факультету корабельної енергетики Академії військово-морських сил, старшина другої статті Василь Костишак, зробив 102 згинання на одній руці. Підростає покоління, яке дійсно буде захищати нашу батьківщину. Дуже теж хочеться відмітити, що багато членів, мабуть, половина членів команд курсантських – це вихідці з військово-морського ліцею, які зараз вже курсанти. Тобто, зрозуміло, що ці хлопці вибрали ту професію, про яку ми сьогодні і хотіли показати, що в наших військових є і творчий потенціал, і інтелектуальний, і вони красиві, гарні чоловіки, які представлені у силових конкурсах, винахідники. Я думаю, що приділа совершенству нет, но трішечки нам щось вдалося і цього року, і всіх вітаю з Днем захисника вітчизни. Оцінювали виступи команд суворе журі, до складу якого увійшли представники військово-морських сил Збройних сил України. На загальну думку всіх членів цієї оцінювальної комісії, захід був цікавим, але не всі команди належним чином підготувалися. Тим не менш, під час виступів реакція вболівальників була дуже бурхливою. Хотілося б побачити щось яскравіше, щось краще, але в порівнянні з між собою, звичайно, що команда факультету корабельної енергетики виглядала краще. Таким чином, команда факультету корабельної енергетики Академії військово-морських сил посіла перше місце конкурсу. Всі учасники були відмічені грамотами та пам'ятними подарунками. Наступне випробування – міський конкурс «Ігри патріотів» за участю команд з усіх силових структур міста, де кожна з них буде представляти свою професію у погонах, стартує 4 березня.